Усім привіт! Ну що ж, ви завітали до нас у Смілянський центр, у Смілянський волонтерський центр дозвілля. Що ми тут робимо і чим займаємось? Ми отримали дозвіл від управління освіти. І коли нам вже дали дозвіл на відкриття цього центру, звісно, ми його вже назвали Смілянський волонтерський центр дозвілля на базі будинку дитячої та юнацької творчості. Він запрацював. Дуже приємно, вже багато колег відгукнулося. Ми вже працюємо з різними напрямками. Ми підходимо з таким мотивом, щоб дітям було цікаво. До нас приходять дітки з усього міста Сміла, а також гості нашого міста. Ми для них підготували безліч розваг, креативні розважальні програми, майстер-класи, заняття із різних видів мистецтв, із різних видів творчості, із квілінгу, орігамі, із бісеру, із танців, із гімнастики, із різних видів декоративно-ужиткового мистецтва. Наші дітки щодня розважаються із нашими креативними педагогами. Особливою популярністю зараз користуються у нас майстер-класи із орігамі. На них неймовірно велика черга із наших дітлахів. А також дітки дуже полюбляють різноманітні ігри і розваги із настільного тенісу. Спортивні естафети різні. Діти та їх батьки отримують нагоду невимушеного такого простого спілкування. Ми збираємося таке дружнє сімейне коло, ми спілкуємось, ми ділимося своїми позитивними емоціями, ми ділимося своїми враженнями. Дітки також висловлюють свої думки, які побажання щодо нашого центру. Ми дослухаємося до дитячих побажань і, звісно ж, намагаємось їх виконати. В нашому центрі зараз знаходяться дітки, які знайшли в нашому місті Сміла безпечне місце для себе. Нам дуже це приємно, тому що ми можемо цим діткам надати таку допомогу, де вони можуть почувати себе як вдома. Тому що дитинство – це посмішки, це обнімашки, це дуже класно. Все це у нас є. І тому нам дуже приємно, що і наші дітки можуть цей центр відвідувати, і дуже багато діток, які є гостями нашого міста. Вони дуже задоволені, батьки в захопленні, дітки щасливі. Ну, знаєте, це головне для нас. Ми не ділимо ваші, наші, ми всі одна велика родина. Я дуже вдячна ті, хто зараз відгукується. Дуже приємно, що є багато небайдужих людей, тому що, ну, разом ми сила. Гасло нашого центру дозвілля – з вірою в перемогу. Ми всі хочемо, щоб настав мир, перемога в нашій Україні. Всі вироби нашого центру дозвілля, Смілянського волонтерського центру дозвілля, ми відправляємо нашим воїнам. У нас є вже замовлення, і тому ми працюємо на цю мету нашого центру – з вірою в перемогу. Інакше бути не може. Смілянський волонтерський центр дозвілля працює влітку. Ми працюємо червень, липень, серпень. Наші двері відкриті для всіх бажаючих. Чекаємо вас вівторок-четвер о 15 годині.